Вітаю! Пропоную водночас підтримати себе у гарній формі і ще й розважитися. Заінтригувала? Ходімо! Это ботинки Kangoo Jumps, обувь для фитнеса и активного отдыха, запатентованной конструкции, которая состоит из ботинка, надежно фиксирующего ногу, и системы пружинистых пластин, за счет чего ботинки Kangoo Jumps обладают уникальными свойствами. Во-первых, они уменьшают столкновение с твердой поверхностью на 80%, помогают быстрее обрести желаемую форму и делают занятия спортом более эффективным. Черевики винайшов канадський ортопед у 1994 році для реабілітації, але лише з 95-го почалася їхня спортивна кар'єра. Так, нині за одну годину занять в них ми спалюємо близько 1000 калорій. І увага, дівчата, люди кенгуру не знають, що таке целюліт. Мені вже не терпиться відчути на собі ось ці Kangoo Jumps. Держите ваші ботинки, так. Ми йдемо в увагу. Смотри, первые ощущения, они будут немножко такие непонятные. Упасть невозможно, они очень стабильные. На побачення таких не підеш, проте набути гарної форми, аби виглядати приголомшено, звісно, можна. Оскільки новий стиль аеробіки в Україні тільки почав набувати обертів, цінова політика ще досить нестабільна. Проте з листопада місяця стартуватиме змагання. Конкурс буде длитися 3 місяці. Головний приз – пара джамперів для тої дівчини, для тої жінки, яка швидше похудеє. Мені насправді дуже сподобалося, хоча було і складно. Для гарного настрою вихідного дня потрібно тільки бажання і ось такі Kangoo Jumps. Вихідних вам гарних та незабутніх!